Будиночок стоїть там на такі оголошення на продаж. Кіцина. Але запах тут з соснами взагалі дуже-дуже прикольний. Доріжка така йде з серпантинами. Вверх, вниз. Люди може відпочивають, хтось сидять. Стежки, місток, там сидять, відпочивають. Пише град бубен. Люди собі відпочивають, вогонь запалили не можна, але палять. З дітьми сидять, люди відпочивають. Би сам так запалив. Звісно, ми того робити, вон вже якась стіна укріплення, тут щось було. Ну, старе там, бачу, палять. Ну, то так можна собі на шашлик їхати. А я на всякий пішов, не можна боїтися. Збудова тут була, укріплення стіни.